Цьому відео ти дізнаєшся, як правильно налаштувати індикатор Cluster Search в Атасі, для чого він потрібен і як ми на цьому. Заробляємо, давайте до конкретних прикладів. Перший індикатор кластер секс я використовую в основному на спотовому ринку на бінансі. Чому в першу чергу ми використовуємо саме спотові об'єми? Тому що статистично, по моїх спостереженнях, якщо ми дивимося саме про великі заявки, саме від великих заявок на споті ціна найчастіше реально реагує і робить яких, якийсь рух падіння чи ріст. Пам'ятайте, що чи великі об'єми, чи волюм профайл, футпринт, це а, не є золотий грааль, і його потрібно використовувати в комплексі. Треба розуміти, який тренд, треба розуміти, за рахунок, чому ми підемо. Тобто, великі об'єми для нас це є чисто додаткове підтвердження нашої угоди. Це не є, от. Ми маємо поклонитися і всі гроші на це покласти. Я зараз вам покажу конкретно, як налаштовувати такі об'єми. І після цього дивіться до кінця, покажу конкретний приклад, як ми от з одним товаришем торгували і взяли дуже жирний трейд. Перше, що ми робимо, друзі, ми відкриваємо книгу заявок і дивимося, як це правильно робити. Давайте відкриємо от книгу заявок з пота. зразу вам покажу, як робити це все. По, от ми відкриваємо футпринт. В мене вже налаштований футпринт монетки АПТ. Якщо ви взагалі не знаєте, що таке футпринт чи книга заявок, в описі буде відео спеціально для вас. Подивіться, щоб розуміти, про що йде мова. Перше, ми налаштовуємо правильно футпринт. Що ми робимо по монетці АПТ? Перше, я дивлюся по книзі заявок, щоб вверх-вниз в мене було приблизно 2,5%, 2-3%. Тому під це я і роблю піджаття. Бачите, оцей скейл? Тобто тут ви дивитесь, тому що в кожній монетці зжаття буде різне, от, наприклад, я вам покажу зараз якусь монетку. Давайте Dogecoin. Dogecoin, спотовий футпринт. Подивіться, наприклад, тут життя в мене на, на, на двічку. От, подивіться, тут бачите, 1%. От можна навіть Dogecoin взяти і зжати на четвірочку. Щоб було по 2% вверх вниз це все залежить від величини вашого екрану. Просто якщо у вас дуже великий екран, то ви можете е, чуть чуть менше жимати. Що ми далі робимо? Наступне ми робимо: ми додаємо спеціальний індикатор, який називається Cluster Search. Ви можете його додати як і на спотовий, так і на У ф'ючерсному. Я чуть, чуть пізніше поясню в чому буде різниця, як їх правильно використовувати. Дивіться, спотовий, що ми робимо? Ми заходимо в індикатори. Ми додаємо ось тут. Пишемо кластерсерч. Ось тут Cluster Search, і ви обов'язково маєте нажати кнопочку Add, щоб він додався до вас на екрані? Далі вибираєте перший період, поставте 20 днів, вам з голою вистачить. Тут є мінімальний об'єм і максимальний, тобто поставте тільки мінімальний, максимального вам не потрібно. Давайте я ось цей свій кластер серж поставлю. Ось тут у нас, наприклад, зараз 7 мільйонів 800 тисяч монеток. Як правильно визначити, який об'єм тут має бути? Давайте ось так. Є один дуже простий лайфхак, і тут додавте alert, use alert обов'язково. Який лайфхак, як правильно визначати, який об'єм тут має бути. Я роблю дуже просту штучку. Перше, я відкриваю 15-хвилинний футпринт. Я його відкриваю на весь екран, і я роблю, бачите, жимаю його ось тако. Щоб я все рівно я бачу силует графіку, я бачу, де графік є, і що я роблю. Я ставлю ось у цей фільтр, і я дивлюся, як ціна на нього реагувала. Тому що що мені важливо, мені дуже важливо, щоб коли цей великий об'єм появляється, щоб ціна брала і від нього чи відбивалась, чи зупинялась, чи падала. Тобто, якщо я от, наприклад, зараз давайте вам покажу, поставлю ось тут, наприклад, не 8 мільйонів, а нехай 2 мільйона. Бачите, в нас величезна, величезна кількість ось таких великих об'ємів, і толку нема сенсу, нема сенсу з цього всього ніякого толку, бо ціна от іноді взагалі не реагує. Тобто об'єм має бути достатньо великий, щоб ціна на нього реагувала. Тобто беру замість 2, поставимо поставлю 8. Бачите, Що тут відбувається? Все рівно поки нічого особливого. Давайте ще подивимось. Ось отут. Бачите, усі, усі об'єми, які з'явилися, вони зупинили падіння, і монетка догікої взяла і від цих об'ємів виросла аж на цілих 3,6%. Це вже цікавіше. Дивимося далі. Можливо, ще є якісь ситуації. Бачите, ось тут, наприклад, ось такий об'єм з'явився: від 8 мільйонів, скільки тут, до речі, загальному було. У цьому діапазоні було 15 мільйонів. Бачите, але крім 15 мільйонів, замітьте. Ось оці ці великі об'єми, які були поруч, тобто в діапазоні цьому були доволі хороші об'єми, приблизно мільйонів двадцять. Це є серйозне вже. І бачите, як ціна після цього зробила хороше падіння, і по такому принципу ви будете працювати з кожною монеткою. Давайте йдемо до ще якусь іншу монетку. Відкриємо монетка. Нехай та сама АПТ. Монетка АПТ. Як саме от з монеткою АПТ працювати? Тут ми так само робимо. Заходимо в Quastic Search, і скільки в нас зараз тут стоїть? Тут зараз 50 000, 500 тисяч монеток. Тут стоїть 500 тисяч монеток, бо це є ф'ючерс. Давайте я перше зі спотом закінчу і тоді поясню різницю між спотом і фьючерсом. От тільки що ми з вами взяли і поставили 50 тисяч. Я в основному, дивлюся це на 15 хвилинному футпринті. Чому 15 хвилин? Тому що для мене це є оптимально, по якому я бачу якісь важливі моменти на графіку. Тому що, якщо це буде якісь 4 години і воно зіб'є все докупи і не буде зрозумілої ситуації. А 15-х хвилин такий оптимальний. Можливо, можна ще дивитися там, наприклад, на 10-хвилинному, 5 хвилинному Це ви вже для себе вирішуєте. Тому що Ось цей індикатор, він працює на тому таймфреймі, на якому відкритий графік, і він працює на тому ж ті графіку, на якому ми зараз дивимося. Графік у нас зараз тут жатий, бачите, верх-вниз у нас з вами по 3%. Це є дуже адекватно для мене, як для цієї монетки. Вона доволі волатильна. Бачите, тут у нас стоїть, подивіться, тут у нас стоїть 50 тисяч. І подивіться, що відбулося. Бачите, доволі маленькі об'єми, а є. Декілька великих, які стали прямо величезним супротивом для цієї монетки, бачите, ось оцей об'єм по 11 900. А скільки там було? Давайте глянемо з вами. Там було 195 тисяч монеток. Що це означає? Якщо там було 195 тисяч, а у нас налаштування на 50 тисяч, це вже замало. Що ми робимо? Хоча б ставимо відсотків 80-150 тисяч. Ми спокійно можемо, нехай ну, давайте так 120, щоб частіше якісь сигнали були. 120 тисяч, ми спокійно можемо тут ставити. І бачите, і ось оцей об'єм прям ідеально став супротивом, від якого ціна упала ще наскільки? А, це ж та ситуація, яку я вам показував з нашим клубом. Монетка тут упала на цілих 10% від того об'єму. Далі, що ви ще важливо зробити? Пер... Наступне, що важливо зробити, це правильно налаштувати алерти, тому що ви можете налаштувати свої алерти так, щоб до вас приходили сповіщення прямо в платформу. Бачите, ось тут ставимо алерт. Що це означає? Що ось тут, в платформі, є ось оце алерти. як їх включити? В... в, Ось тут буде Home. І ось тут буде «Алекти», Ви просто нажимаєте на цю кнопку, і у вас з'явиться ось таке меню, його собі тут ставите. Тобто, коли ви поставите галочку, в перше місце, куди до вас «Алекти» будуть приходити, це ось туди. Наступне, ви можете підключити Telegram-бот, що я вам рекомендую. І в момент, коли у вас буде відкритий комп'ютер. То до вас буде так само в Telegram бот приходити такі сповіщення. Як налаштувати Telegram бот Перше, ви берете, заходите в alert в ці налаштування. Наступне тут ставити включити. Бачите, можна навіть на пошту собі надсилати. На пошту я не ну я не користувався, тому не буду про це. І тут бачите, підключити. Ви що робите? Ви заходите в Atas Alex, Ось оцей, ось оцей ATAS Alex Bot. Тут буде меню, в яке ви введете ваш код. І коли ви його підключите до платформи, тоді воно буде надсилати. На жаль, я зараз мій код вже я вже вів і воно ще раз не показує. Наступний важливий момент в чому різниця між спотом і фьючерсами, і в яких моментах можна дивитися на спот і на фьючерси. Фьючерси це є спекулятив... в мають більші плечі, тому на фьючерсах дуже важливо дивитися на набагато більші об'єми. Давайте покажу вам приклад по біткоїну. Тому що от по біткоїну це якраз найбільше видно. Подивіться, от зараз, от на яку ситуацію, от вам футпринт біткоїна і футпринт спотовий ринок і фьючерксний ринок. Замітьте одну ситуацію: одинаковий таймфрейм М30, М30. І об'єми на фьючерсах, наприклад, тут 9 тисяч, 9, 10, 13. А в на цьому на спотовому ринку. Замітьте, що об'єми в два рази менше. Будуть ситуації, коли об'єми будуть в 5-10 в разів менше на споті, ніж на ф'ючерсах. Тому, відповідно, ви по-іншому до цього будете ставитись. Як робити з ф'ючерсами? Та сама ситуація, що і з е, спотом, що я вам казав. Перше, е, жимаємо, дивимося про життя графіка. На біткоїну життя може бути чуть менше, бо волатильність біткоїна вже не така е, величезна, як була там. Декілька років тому, тобто 75 100 на фьючерсах більше вам не треба. Далі що ми робимо? Беремо, відкриваємо Quasteck Search і вибираємо об'єм, наприклад, ставимо там 2800. Дивимося, є у нас взагалі ситуації, коли появлялися 2800 і ціна якось реагувала. о є Далі подивимося ще на декілька ситуацій. О, замітьте, наприклад, ось тут. Знову ціна зробила перелов, і від великого об'єму бачите, відбувся ось такий відкат на 1,5%. Тобто, це вже є цікавий об'єм, і ми дивимося за ним. Вверху об'єми з'явилися, ціна чуть проторгувалася і далі впали. Знову великі об'єми, бачите, з'явилися по верхах відкат. Тобто, ви це для вас буде ось такий принцип, по якому ви будете дивитися на великі об'єми. І під кінець. Один дуже важливий лайфхак, який я особисто використовую. А ви можете додати це так само і на графік. Наприклад, от зараз вам Quester Search, я вам покажу ось цей індикатор. Він зараз от стоїть, наприклад, на графіку, і для чого це важлива штука? Тому що іноді вам не обов'язково відкривати футпринт, щоб самому собі задати питання, де є основні об'єми. Ви можете поставити ось цей великий індикатор великих об'ємів собі на графік і дивитися. Тому що іноді буде ось така штучка, я вам от покажу зараз. По монеці АПТ. Це було ідеально, особливо на споті. От замітьте, от зараз вам приклад великих об'ємів, які появляються прямо на графіку. І ви, коли кидаєте ще на цей графік основний профіль об'єму, ви прямо зразу маєте рівні, від яких можна торгувати. Бачите? Наприклад, ось тут. От рівень бачите? Вам в рази легше визначати, де є якісь цікаві рівні, від яких можна торгувати. Навіть ось цей рівень, який був ось тут перед падінням. Якщо ви були в нашому клубі, ви знаєте, що я давав якраз рекомендацію взяти шорт від цього основного об'єму, бо бачите, 201 тисяча контрактів. Друзі, получилось широке відео. Зараз, якщо ви бажаєте глибше про це все дізнатися, дивіться наші наступні уроки по щоб почати на цьому заробляти і стати кращим трейдером. Дуже дякую за ваш час. Виникли питання. Напишіть в коментарях, буду ділитися з вами більш детальними ідеями. До зустрічі!